Ми переробляли з вінтажних чоловічих піджаків різні всякі вироби, надавали їм сучасного дизайну. Перший день було дуже страшно, адаптувались ми десь, напевно, на другий день і вже почали думати, що власне робити. Вирішили займатися пошивом одягу для ЗСУ. Шиємо термобілизни, розробили також труси, але зараз вони не на часі, бо потрібен теплий одяг та балаклава. На сьогоднішній день є готових близько 500 одиниць, а решту якраз таки в процесі. Мрію про перемогу. Напевно, ніхто в Україні ще ніколи не молився про те, щоб померла людина. Так спільно і так об'єднано. Такого об'єднання я не бачила ще в своєму житті ніколи. Тому дякую кожному. Ну що, можу сказати, що Путін здох, не знаю, чи вам воно підійде. Ти перемога.